26 червня у Дубівській селищній громаді, що на Тячівщині, з нагоди Дня молоді та Дня Конституції, влаштували велопробіг під назвою «Пий буркут, крути педалі». До заходу долучилися понад 50 учасників різного віку. Організатором дійства стала Дубівська селищна рада. Був у нас такий задум, тому зробили таку свою ізюмінку і придумали таку версію, як велопробіг, щоб залучити молодь, щоб залучити спорт. Це є розвиток, це є фізична культура. Старт у нас буде звідси, і це десь приблизно до 4 кілометрів їдемо до мінерального джерела. Після інструктажу з правил безпеки стартували від контори Краснянського лісництва. Молоді дубівчани кажуть, такий велопробіг проводять у громаді вперше. Ідея зацікавила, тож вирішили проїхати, щоб активно відпочити, помилуватися краєвидами та отримати нові враження. За хороші емоції, позитивні, за море драйву, позитиву. І, звичайно, приємно, що в нашій громаді щось нове завжди. Учасниками забігу стали і активісти новоствореної Дубівської молодіжної ради. Ми брали участь у підготовці, ми підготовувалися, ми футболки навіть зробили, такі, щоб ми всі були однакові, щоб люди бачили, що ми з Дубівської молодіжної ради. Цікаво було, я ще ніколи на такому не була в велопробізі. Кінцевою точкою велопробігу стало мінеральне джерело Крашношурка в урочищі Бесарабчик. Подолати дистанцію ґрунтовою дорогою на підйом виявилося непростим завданням, але фінішували усі. Молодь каже, велопробіг удався. Дуже круто минув, трошки поїхали. Звичайно, велосипед не такий, але все прикольно. Багато людей зібралось, приємно, радує. Побільше б таких заходів. Найбільш активних велосипедистів відзначили у 10 номінаціях. Найменший, найстарший, наймодніший учасник – міс велопробіг. За волю до перемоги та інших. Найстаршим учасником велопробігу став дубівчанин Олексій Дмитрович Мельник. Професійно займався велоспортом. Професійно в Радянському Союзі і на Україні. Ну, думаю, дай подивлюся, яка у нас молодь. Що вона може? На машині їздити, на автобусі, на забіцяти. Ну, я вирішив приїхати подивитися, як тут дорога, я тут вже багато їжу. Кожен учасник на фініші отримав пляшку води з мінерального джерела з пам'ятною етикеткою. Усіх почастували смачним богричем.